Мої вітання, шановні, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати зимові скломивачі від Carifil, Profex та Blitzline. Наші скломивачі мають приблизно однакову температуру незамерзання. У Carifil мінус 21, Profex мінус 20 і Blitzline також мінус 20. Рецептура тут трішки відрізняється. Наприклад, якщо взяти ось цей скломивач, тут, в принципі, написано трішки не нашою мовою. Якщо я правильно прочитав, то до складу входить ароматична віддушка з ароматом лимону, а також метилхлор ізогазолін і метілізогазолін. Тобто, що це за речовини, мені невідомо. Вони написані латинськими літерами. Ну, я сподіваюся, що я все прочитав правильно. Тут в нас водно-спиртова суміш, парфум, барвник і також поверхнево-активні речовини. Їх, до речі, тут менше 0,2%. Зазвичай там виробники вказують менше 5, там, або від 5 до 10, а тут менше 0,2%. В принципі, поверхнево-активні речовини додають для того, щоб засіб мав ще якісь миючі властивості. Адже на скло взимку летить дуже багато забруднень, реагентів, їх потрібно змивати. Тому скломивач має не тільки витримувати низькі температури, а ще й мати гарні миючі властивості. І ось тут чомусь у нас поверхнево-активних речовин дуже мало. Як це впливає на роботу скломивача, я точно сказати не можу, але мені здається, що менше 0,2% – це мало. І нарешті Blitzline. Тут, в принципі, у нас вода, алкоголь, написано етиловий алкоголь, також барвник, ароматизатор і поверхнево-активні речовини. Їх тут зазначено менше 5%. Далі в нас настає час ароматичного тесту, а потім ми вже перевіримо температуру незамерзання за допомогою рефрактометра та емпіричним методом, заморожуючи скломивачі в морозильній камері. Почнемо нюхати ми з засобу Carifil. Тут пломби немає. Ну, навіть ці якісь там метил, хлор, ізо, спирти. Думаю, вони тут абсолютно не отруйні. Ну і ароматика досить приємна. Знову ж таки, щось свіже, там, чи морське, чи зимове, з легкими кисло-солодкими нотками. Ну, навіть якщо ось так впритул нюхати, спиртова складова не відчувається. Абсолютно нормальний скломивач з нормальною ароматикою. Далі. Profex. Тут у нас є пломба. Пломбу обережненько зрізаємо. Спирт також не відчувається, але запах не дуже приємний. Ніби морський бриз, а ніби в морі щось трішки здохло і завонялось. Є якась така неприємна складова. В цілому спиртом не воняє, але якісь неприємні нотки відчуваються. І нарешті останній скломивач. Тут також без пломби. Ароматика хімічна дуже, спирт, ну, можна сказати, також ледь-ледь відчувається. Чим пахне, незрозуміло. Щось схоже на попередній варіант, але таке більш хімічне і неприємне. В принципі, з цих трьох варіантів мені найбільше сподобалась ароматика цього засобу. Тут спирт не відчувається, але, на мій погляд, ароматизатор міг би бути кращим. Далі, для визначення температури незамерзання скломивачів ми будемо використовувати рефрактометр. Це оптичний прилад, який дозволяє, буквально застосувавши одну краплину рідини, встановити її точну температуру незамерзання, просто подивившись ось цей окуляр. Починаємо тест з скломивача Carifil. Тут у нас, до речі, найнижча температура незамерзання, мінус 21 градус. Краплинку скломивача наносимо на контрольну зону рефрактометра. І бачимо, що фактично температура незамерзання, ну, можна сказати, відповідає заявленій. Тому тут у нас поки що запитань не виникає. Наш наступний учасник – це скломивач від Profex. Тут виробник заявляє мінус 21 градус. Зараз ми подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Так, накриваємо, дивимось. Ну, в принципі, температура незамерзання та, яку я бачу, і заявлена
виробником співпадають. Тому тут, знову ж таки, зауважень немає. І останній, третій учасник – скломивач Blitzline. Тут також заявлено мінус 20. Беремо краплиночку, ось сюди її крапаємо, накриваємо. І бачимо, ну, в принципі, ті самі мінус 20 і бачимо. Отже, попередні результати тесту, які ми отримали за допомогою рефрактометра, більш-менш втішні. І далі ми переходимо вже до емпіричних способів, тобто будемо заморожувати наші скломивачі в морозильній камері, де в нас температура приблизно мінус 20, мінус 21. І через тиждень подивимось, який з цих скломивачів витримав таку температуру. Ну що ж, минув дуже холодний тиждень для наших скломивачів, і тепер ми можемо підводити підсумки. Зберігались скломивачі при температурі мінус 20, мінус 21, точніше морозильна камера була налаштована на мінус 20, але термометр, який лежав в морозильній камері, показав мінус 21 градус. Тобто, в принципі, це гранична температура до заявленої у скломивача Carryfill і також на 1 градус більше, ніж у Profex та Blitzline. Тут можна сказати, що при такій температурі ось ці два скломивача, Carryfill і Profex, повністю зберігли свій рідкий стан. В принципі, якщо відкрутити кришку і подивитись в саму каністру, то рідина досить прозора і видно навіть дно каністри. Це стосується і цього скломивача. З Blitzline ситуація трішки гірша. Ну, в принципі, у нас на 1 градус більше було, ніж розрахована ця рідина. І скломивач наполовину зберіг свій рідкий стан. Тобто, як ми бачимо, в каністрі скломивач там має якісь рідкі компоненти, рідку складову, але якщо заглянути в саму каністру, то ми там побачимо невеличкі крижинки і також видно, що рідина стала більш густою, ніж була до заморозки. Тому, в принципі, ось для цього скломивача, мабуть, температура мінус 20 є критичною і граничною. Ось ці скломивачі можуть витримати спокійно мінус 21 і, мені здається, навіть більше, адже тут повністю збережено рідкий стан. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!